Визначна зустріч до Золочівського навчального центру Нацгвардії України вперше завітали головні старшини усіх частин та територіальних управлінь. Продовж двох днів вони обмінюватимуться досвідом та обговорюватимуть перспективу покращення роботи своїх підлеглих. Також для нацгвардійців організують психологічні тренінги. Визначено основний напрямок, що дасть збільшити професіоналізацію військовослужбовців Національної гвардії України. Це є створення нової інституції професійного сержантського складу. І саме ви по своїх військових частинах, територіальних управліннях, будете, ви є опорою і помічником військкомандира.